Якщо на сьогоднішній день взяти по ситуації, що погодні умови пішли на похолодання, якщо по школам, то до нас поки що особливих звернень немає щодо забезпечення опалення у закладах освіти. Певні проблеми є у дошкільних навчальних закладах. З урахуванням цієї ситуації керівництвом управління освіти було проведено відповідну нараду з керівниками закладів освіти щодо упередження ситуації з урахуванням похолодання, забезпечення опалення електроприладами, УХО, відповідними радіаторами і камінами і так далі. Якщо взяти на сьогоднішній день, то ми маємо з 54 дошкільних навчальних закладів, то рівно половина, 27, це де температура забезпечується у межах 17 градусів. У 16 закладах від 15 до 16 градусів. І в 11 закладів 14, і в одному закладі на Йосипа Главки є і 10-12. Була проведена нарада з керівниками освітянськими. Ми все ж таки вирішили, що вони мають забезпечити тепловий нормальний температурний режим у приміщеннях до приходу дітей у садочках, ну і на протязі дня періодично по можливості, по потребі в кімнатах, де діти мають відпочивати. Не дуже ми могли передбачити, так, це таке відносне похолодання, відчувається певний дискомфорт в навчальних кімнатах, в аудиторіях, в тих самих дитячих садочках. Там, де спрацювалося оперативніше, нормальніше, там температурний режим достатньо нормальний і підтримується. Казав Георгій Георгійович, що в районі 17 градусів, 17-20 градусів у половині дошкільних навчальних закладів станом на сьогоднішній ранок. Ми провели дослідження. Є зараз така нормальна температура. Електроприлади використовуються десь для обігріву, десь запропоновано і вирішено трошки більше рухливих ігор дати діткам, щоб дітки рухалися, менше сиділи на місці. У спальнях так само на режим денного сну включаються обігрівачі. Ну, такий отакий цей пару днів було не зовсім комфортних. З завтрашнього дня вже сподіваємося, що прогнози справдяться. Відповідно, всім нам стане легше.